У Слов'янську пройшла щотижнева апаратна нарада керівників міських служб та підприємств. Загалом всі працюють у звичайному режимі. Завершилася тендерна процедура на закупівлю для міста одного тролейбуса на суму 5 мільйонів гривень. Підрядником визначене ТОВ «Чернігівський автозавод», який гарантує доставку тролейбуса визначені строки до 4 місяців. Водоканал знову скаржиться на крадіїв люків. Вартість одного люка становить близько 900 гривень. За підрахунками міського голови, щомісяця водоканал витрачає близько 50 тисяч гривень, щоб замінити вкрадені люки. Начальник відділу освіти відзвітував, що з навчальних закладів вивезли 2777 відпрацьованих ртутних ламп. Перерваний навчальний процес тільки в одній із шкіл Святогірська, де через високу захворюваність на ОРВІ оголосили карантин. Тривають ремонти у медичних закладах. На сьогодні продовжуються роботи у пологовому будинку та міській клінічній лікарні. Спеціалісти управління соціального захисту виконали перерахунок субсидій мешканцям у зв'язку з підвищенням тарифу на холодну воду. Також продовжуються перевірки місця проживання переселенців, особливо за адресами, де зареєстровано більше 10 осіб. На сьогодні у місті виявлені 35 таких адрес. Також, як повідомив міський голова, на сьогодні з'являються попередження з ДТЕКу про відключення від електропостачання. Да, по відключенню тих об'єктів, які вони сьогодні відключають, є проблема по ЖЕКам, вже пишуть письма, є задовженість держави по льготам і субсидіям перед ЖЕКами. ДТЕК не чекає цих льгот і субсидій, починає відключення. Відповідно, буду сьогодні сигналізувати по цьому область, тому що така, я так розумію, по всій області проблема. Також починається відключення должників, і в телефонограми ще не приходять, але чомусь в усній формі звучить, що будуть відключатися і мікрорайони, в тому числі, определені, які задовженості не мають. Я думаю, вряд ли це произойде, тому що це незаконно. Якщо відключення від електропостачання все ж відбудеться, міська влада планує звертатися у суд.